Заборгованість із заробітної плати в області на сьогодні перевищує 18 мільйонів гривень. При цьому більше третини вказаної суми боргують економічно активні підприємства краю. Десята частина боргів за неактивними виробництвами. Понад 60% або 10 мільйонів 400 тисяч гривень – винні підприємства-банкрути. Наразі зарплатні борги в області нарощують установи комунальної форми власності. У порівнянні до початку року сума боргу на цих підприємствах збільшилася на 247 тисяч гривень і складає 1 мільйон 700 тисяч гривень. Протягом січня-лютого цього року маємо зростання загального боргу по області на 1,1 мільйона гривень. В лютому 2012 року утворилася заборгованість за заробітної плати на підприємствах, зокрема на тих, які сьогодні заслуховуємо. Це місто Славута, ВАТ «Славутський ремонтно-механічний завод» в сумі 170 тисяч гривень, Славутський державний обласний навчально-курсовий комбінат 72% 72 тисячі гривень. Цього разу посадовці проаналізували і динаміку зміни рівня заробітної плати в області. Наразі серед усіх галузей краю найнижчі доходи зафіксовані у будівництві, ресторанній та готельній справі, сільському господарстві. Будівництво – 1497 гривень. Мало ймовірно, хтось на будівництві працює за таку заробітну плату. Ну не віримо ми в це просто-напросто. Діяльність готелів і ресторанів та піднялося до 1615 гривень, але все-таки залишається низькою. Сільське господарство, мисливство та пов'язані з цим послуги – 1621 гривня. Торгівля, ремонт автомобілів, побутових виробів та предметів особистого вжитку – 1747 гривень, що становить від 57% до 82% середнього рівня по економіці області. З метою легалізації трудових відносин на Хмельниччині протягом минулого року було проведено більше 4 тисяч перевірок. Виявлено 1912 порушень трудового, податкового і пенсійного законодавства. За результатами проведеної детінізації доходів найманих працівників до бюджету області додатково нараховано 3 мільйони 600 тисяч гривень. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.